всі питання попали додаткові, які озвучував Сергій Віталійович, і питання від громадян і комісії були не теж погоджені, тому прошу внести до порядку денного питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 0,0848 га за адресою проблоком Колонецький громадянин Кобрикове. Ставлю на голосування пропозицію.